Мої шанування глядачам «Постправди», я Христя Луцик, і ми продовжуємо ділитися з вами ексклюзивними деталями про те, що відбувається сьогодні на фронті в Україні. Ми спілкуємося безпосередньо з бійцями, які зараз знаходяться на лінії фронту. Вони розповідають нам деталі про те, як відбувається зіткнення на тій чи іншій ділянці, на тому чи іншому напрямку, які процеси зараз відбуваються на фронті, які загалом настрої серед військових. І сьогодні в нас є нагода поспілкуватися з офіцером української армії, з капітаном бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Євгеній Оропай сьогодні буде в нашому інтерв'ю. Позивний його «Скіф», і про те, яка сьогодні ситуація на фронті, якої допомоги Україна потребує, та не тільки ми будемо говорити у цій розмові. Тому ставте вподобайки та поширюйте це відео у свої соціальні мережі. Ми починаємо. Що ж, друзі, доєднала до нашого ефіру Євгена. Євгене, вітаю. Розкажи, будь ласка, яку ситуацію станом на сьогодні маємо на вашій ділянці фронту? Адже з новин знаємо про зовсім різні ситуації, які є і поблизу Покровська, коли є певні контратаки українські, а в Курській області ми бачимо трохи інші рухи. Що у вас, яка динаміка дій на вашій ділянці? Доброго дня. На нашій ділянці зіткнення саме де стоїть наш батальйон і наша бригада, 4-та бригада оперативного призначення. Ситуація напружена, і вона була вже за останні 1,5 роки такою напруженою. Тобто майже щодня на нас ідуть активні піхотні штурми, ворог використовує багато FPV, використовують скиди з мавіків, тобто вражають наших піхотинців, які сидять на передній лінії бойового зіткнення. Ну, скажімо так, навіть логістику, тобто доставку харчів, доставку провізії, зміну ротаційну людей зробити вкрай важко. Тобто, ще раз кажу, дуже-дуже напружено. Фактично поясни, щоб більш зрозуміло було на конкретному прикладі. От ти сказав про провізію. Як саме вона доставляється на передній край? Тому що очевидно, що туди заїхати автівкою чи хоча б занести на руках якусь певну їжу чи БК неможливо, боєкомплект. Так, дійсно. Воду ми, наприклад, хлопцям в 0,5 бутилках скидуємо мавіками, а якщо ми кажемо про БК або там про провізію більш там складну, тобто це їжа, харчі, скидаємо з великих дронів, там, ну, грубо кажучи, мішками. Тому що робити логістичні дії, тобто пересування, особливо на транспорті, в нічний, в денний час не має значення, ворог застосовує і нічні дрони, і також денні дрони. Тобто він бачить наші машини, бачить наші бронетранспортери, там, танки і тому подібне, і є велика вірогідність ураження, і цим самим ми не хочемо наражати на небезпеку наших водіїв, логістів і тому подібне. Тобто все доставляється в більшості випадків, тобто я кажу зараз в відсотковому положенню 70/30, 70 – це через повітря. За скільки кілометрів до безпосереднього нуля починається така вже відносно зона смерті, її можна назвати, в яку заїжджати по світлому вже небезпечно, і вже починаючи звідти, люди намагаються не ходити просто так там при відкритому небі? Все залежить від ділянки і від саме рельєфу місцевості, на якому знаходиться саме підрозділ. В основному це 20-25 км вже становиться небезпечно. Чому? Тому що FPV-дрон може спокійно літати на 15 кілометрів. Якщо це оптоволокно, то йому на РЕБ взагалі все одно. На нашому напрямку ворог дійсно застосовує і нічні оптоволоконні дрони, і денні. Тому в середньому більше 25 км – це вже зона враження і пряма небезпека ураження від таких дронів. Якщо більш детально говорити про тактику росіян, чи змінилась вона, яка вона, як в них з тими самими дронами, про які ти говориш з їхнього боку, наскільки добре вони ними володіють? Я не хочу применшувати заслуг ворога. Ворог навчається і ворог дійсно сильний. І за останні місяці, навіть останній рік, ми бачимо чітку тенденцію підйому ВПК внутрішньої на території Російської Федерації. Вони максимально використовують все, що в них є, стають на військові рельси. Для нас, в першу чергу, це дуже небезпечно, тому що недооцінювати ворога – це саме погане, що може бути на війні. Ворог вчиться, ворог ефективно зараз використовує свої засоби, але до сил він відноситься максимально ганебно. Тобто навіть те, що було там 2 роки тому, коли в них були вагнера і тому подібне, вони краще використовували особовий склад.
Тобто люди для них це просто юніт, який відправляють вмирати. А от засоби, ті ж самі танки, ті ж самі FPV, вони дійсно цінять і вони використовують їх на славу. Тобто вони, ну, для нас це дуже погано, але вони знищують велику кількість наших коробочок, велику кількість наших логістичних з'єднань. І ну, для нас це дійсно дуже напружена ситуація. В першу чергу нам потрібна консолідація всього світу, всіх, скажімо так, країн з розумінням того, що Путін і Російська Федерація це агресор, в першу чергу, який напав на суверенну країну. Це більше всього хочеться і мені побратимам, щоб всі розуміли, що це тварина, яка знищила мільйони життів. Зруйнувала десятки, там сотні сіл, міст і тому подібне. Що нам не вистачає засобів? Та багато чого. Нам не вистачає важких артилерійських установ, які будуть працювати на дистанції, тобто які зможуть відпрацьовувати логістичні шляхи під'їзду росіян до своїх ліній розмежувань, щоб вони не підвозили БК, щоб вони не робили ротаційні дії. Щоб ми могли зробити більшу буферну зону і піхоті було трошки легше, щоб ми її могли розгрузити. Нам не вистачає великої кількості дальнобойної зброї, яка може стріляти по точкам зосередження ворога в їх тилу. Нам не вистачає на передній лінії бойового зіткнення тих же самих дронів. Тобто великої кількості дронів, FPV, будь-то аналоговий зв'язок, будь-то оптоволокно, цифровий, неважливо. Тобто засоби на війні дуже вирішують, так же само, як і сили. Сили – це люди. Нам не вистачає на даний момент також мотивованої піхоти, мотивованих солдатів, які були там в 22-му, 23-му, на початку 23-го року. Тому що, ну, на жаль, війна забирає багато життів, як зі сторони українців, які захищають країну, так і велику кількість з грандіозним співвідношенням російських окупантів, які приходять до нас. Ми вимушені захищати свої землі. Тобто, якщо ми не будемо захищатись, ну, вони просто пройдуть, захоплять цю територію. І на Україні вони не зупиняться. Далі буде інші країни. Я особисто і всі мої побратими хочу подякувати всім свідомим громадянинам Сполучених Штатів, які нас підтримують на протязі всієї повномасштабної війни. Вони молодці, ми їм дуже вдячні. Я хочу подякувати всім європейським країнам, які нас підтримують. Почула тебе. Ну і наостанок, скажи, будь ласка, взагалі, от ми так трошки вже відійшли навіть на наші якісь там з тобою інтерв'ю, розмови, які, так здається, недавно були, а то вже пройшли роки, і ти ще до того воював. І просто от в мене людське таке просте питання, як воно, тебе запитують то часто, і я запитаю зараз, бо від кожного того інтерв'ю, де тебе запитували про те, як ви тримаєтеся, проходить певний період часу, і за той період може стати або легше, або гірше. Сьогодні, коли накопичується сукупність факторів і складна ситуація на фронті, як ти сказав, коли росіяни пруть всім, чим мають, і ви маєте це стримувати, і отак ще десь з заходу линуть якісь різні такі цікаві заяви. Як ти і твої побратими тримаєтесь вкупі, аби ну не розклеїтись остаточно, і коли слова, переговори і перемовини так багато аж в повітрі? Це дуже складно. Я зараз виражаю свою думку, я не можу за всіх казати, я втомився. Більшість моїх побратимів, ми дуже втомилися. Мене не зваблює війна, мені не подобається хоронити друзів, мені не подобається дивитись на те, що відбувається на бойовій лінії зіткнення. Більшість військових мають ПТСР. Нам складно, ми хочемо, щоб це все закінчилось. Але більшість свідомих українців та і громадян всього цивільного світу розуміють, що те, що зараз відбувається на фронті, може відбутися через певний час в цивільних містах знову. Я вже казав не один раз. Я не хочу, щоб моя дитина через 10 років брала зброю, воювала. Будь-які слова перемир'я з Російською Федерацією це пряма відсилка до договорняків, які були під час першої війни в Абхазії. Давайте так, Абхазія, або там, коли Грозний штурмували перший раз, і тому подібне. Я не хочу повторення цієї ситуації на території України. Будь-яка можливість
зупинити лінію бойового зіткнення для Росії однозначно буде для того, щоб вона накопичила сили і вже вдруге напала на нас. Тому все, що я можу сказати, титанічними зусиллями всі українські захисники тримаються на лінії бойового зіткнення. В надскладних умовах, коли іноді буває температура в повітрі мінус 25 взимку, вони сидять в окопах на межі можливого. Влітку, коли температура постійно падає і змінюється, коли йдуть зливи, це несприємно. І більшість піхотинців, вони дійсно титани. Більшість тих, хто працює на логістиці і щодня ризикують своїм життям, виїжджаючи туди, куди іноді просто ти не проїдеш. Іноді навіть реб не спасає від оптоволокна. І водій розуміє, що він їде, якщо попаде дрон FPV в його машину, він з великою вірогідністю може загинути. Тому все, що я хочу сказати, що всі тримаються, але втома просто неможлива. Дякуємо тобі та твоїм хлопцям за роботу, яку ви виконуєте щодня вже впродовж цих років. Ну а нашим глядачам дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, аби не пропустити багато важливого про війну в Україні.